Росія отримає по зубах? Переговори Байдена-Путіна свідчать про те, що Московії і надалі хочеться тиснути на нас, намагаючись зробити з України колонію. Натомість українці готові брати до рук зброю і вже у соцмережах набуває популярності флешмоб «Українці чинитимуть опір», у якому патріоти не підуть на мир на умовах окупанта. Чи готові військові відбити повномасштабне вторгнення? Хто з міжнародних партнерів готовий підтримати Україну у випадку, якщо Росія нападе? Будуть це реальні кроки чи лише слова стурбованості? Хто чи що допоможе стримати агресію червоного режиму? Та чи не блефує Путін, аби просто залякати українців? Усе найважливіше у четвер, 9 грудня о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.